Пауза. Росіяни вже тривалий час не виводять кораблі в акваторію Чорного моря. Носії крилатих ракет «Калібр» перебувають у пунктах базування вже майже три тижні. Ба більше, окупанти почали переміщувати свої ремонтні бази. Про це повідомляють у партизанському русі. Ймовірно, окупанти посилюють свої можливості з ремонту військових суден у Новоросійську, у місті, де тепер розташована база Чорноморського флоту. Зараз з нами на зв'язку військовий оглядач Денис Попович. Вітаю вас, пане Денисе. Добрий ранок. Ну, ще вже день може бути. Добрий ранок. Напевно, день наближається, але ще ранок формально. А російські загарбники регулярно перевозять російські суднові двигуни корабельні трасами з тимчасово окупованого Криму в бік Тамані. А чи можна простежити маршрути і які використовують для перевезення двигунів? Які можливі наслідки цих перевезень для російського військово-морського флоту? Ну, очевидно, вони евакуюють ремонтні спроможності Севастополя, ну, взагалі, з кримських об'єктів, скажімо так, Чорноморського флоту, для того, щоб максимально перемістити їх до Новоросійська і таким чином в Новоросійську максимально сконструвати всі можливості для базування Чорноморського флоту. В Криму стало надто небезпечно для них. В західній частині Чорного моря так само стало надто небезпечно. Оскільки морські дрони топлять кораблі, останній приклад – це катер Сергій Котов, який був потоплений на минулому тижні. До цього це Цезар Куніков, великий десантний корабель. Ну, відповідно, ми бачимо, що росіяни поступово приносять потужність Чорноморського до Російської Федерації з Криму в Новоросійськ. І таким чином ми досягаємо поступового паритету на Чорному морі. Угу. Навіть, можу сказати, поступово виграємо битву асиметричними засобами за Чорне море. Ну, те, що Україна домінує в західній частині Чорного моря, вже визнала навіть славнозвісна британська розвідка. Хоча це як британські вчені, знаєте, вони визнають, потім не визнають. Ну, менше з тим. Армія противника виходить, що намагається наростити можливості ремонту, чи відновити можливості ремонту військових суден у Новоросійську. Чому Новоросійський є стратегічно важливим для російського Чорноморського флоту? І як це впливає на наші оборонні можливості? Ну, там вони здатні базуватися. Хоча Новоросійська морська база, це ясна річ, це не кримські об'єкти, це не Севастопольська морська база, там значно менше можливостей. Зокрема, там значно менше можливостей щодо перезаряджання ракетоносців російських калібрів. Такі можливості є в Севастополі. І саме цим очевидно і пояснюється де факт, що вони дуже-дуже зараз нечасто запускають калібр по території України. Значно рідше, ніж це було на перших етапах широкомасштабного вторгнення, коли вони більш привольніше себе відчували в Криму. Продовжуйте, будь ласка, у мене ще є одне питання. Ну і саме тому вони зараз намагаються максимально наростити можливості новоросійської. І ремонтні можливості. І, очевидно, логістичні, наскільки їм це вдасться, питання інше. Але тут я б, попри все те, що сказав вище, я б не скидав би з рахунків Чорноморського флоту Російської Федерації, оскільки всі ракетоносці на сьогоднішній день вони цілі. Тобто вони мають можливість запускати ракети і, очевидно, мають можливості, хоча й обмежені щодо перезарядки. Тому безумовно, сказати, що ми так, безумовно. Чорне море. Чорноморський флот повністю забити там кудись за Можайськ, як кажуть, да? Російські такі прислів'я. Ну, це дуже зарано казати. Скажіть, будь ласка, наскільки от Новоросійськ – це, знаєте, безпечна гавань для російського флоту? Чи є в Україні, на ваш погляд, можливості щось діставати? А якщо нема, то які технології могли би дістати до Новоросійська? Лінігорський горняк відповідає на ваше питання. Ну, я от тому і питаю. Точно, лінігорський горняк. Він щось відповідає, тільки там булькання тільки чути. Там, на жаль, не булькання. Я б сказав, що попіл лінігорського горняка відповідає на ваше питання, або взиває до небес. Але, на жаль, його не потопили. Його пошкодили, але пошкодили його поблизу Новоросійську. І, в принципі, це є відповідь на ваше питання. Так, є. В принципі, навіть біля Новоросійська демонструють нам події Оленігорського горняка або гірняка, перекладати чи не перекладати, то вже така справа. То як демонструють ці події, в принципі, навіть там російські кораблі не можуть почувати себе в безпеці.
Пане Денисе, хотів вас ще розпитати, якщо можна, про от великі досягнення наших повітряних сил за, ну, це відома цифра, за два тижні було знищено 15, здається, літаків. І з чим це може бути пов'язано? З тим, що, не знаю, навчилися краще цілитися, чи там пригвинтили до ствола якийсь там пристрій українського виробництва? Ну, моя особиста версія – це більш широке використання комплексів С-200. Угу. Старий радянський комплекс, який, очевидно, був повернений на озброєння, його зняли з озброєння в 13-му році, 11 років тому. Зараз, очевидно, його повернули, модернізували, відремонтували, зараз він починає діяти. Ну, очевидно, почав вже діяти на фронті. Ну, це моя версія, вона мені подобається. Ну, знаєте, мені теж подобається ця версія. Залишимося на цьому поки що. Далі будемо стежити за подіями, можливо, дізнаємося нові факти. Пане Денисе, я вам дуже дякую за ваш час, за те, що ви з нами поговорили сьогодні. Це Денис Попович, військовий оглядач. Сподіваюся, побачимося ще. Дякую вам. Гарного дня за можливості. Так. Дякую.